26 автобусів для опорних шкіл Дніпропетровщини. Саме стільки транспортних засобів планують закупити в наступному році. Їх придбають спільно державним та обласним коштом. На це уряд вже виділив майже 53 мільйони гривень. Про це повідомили в Департаменті освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації. Загалом на закупівлю автобусів для опорних шкіл України у 2020 році уряд спрямував 600 мільйонів гривень. Кошти виділять на умовах співфінансування з місцевими бюджетами. Згідно постанови, не менше 30% від необхідної суми має додати область та не менше 10% – райони та об'єднані територіальні громади. Зазначимо, що в нашій області опорних шкіл наразі 47. Дітей з навколишніх сіл до них підвозять 113 автобусів.